Вітаю на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео, в цій серії буду робити навісну систему трактора Т-150. По зображенням вид збоку та вид зверху зробив всі необхідні 3D моделі. Суперточно не вдалося повторити, але все-таки все вийшло досить схоже на оригінальну навісну систему. Підігнав все до своєї рами трактора і ось так це все виглядатиме. 3D моделі повністю готові, переходимо до їх друку. Частину моделей надрукував PLA пластиком, іншу частину надрукував з фотополімеру. Чому саме так? Тому що моделі з PLA пластика будуть заформовані в суміш з піску та рідкого скла, і вони будуть випалені, а моделі з фотополімеру буду формувати в звичайну піщано-глинисту суміш. Ось ці деталі праворуч, можна сказати, будуть одноразові, так як будуть спалені в муфельній печі. Для зручності формовки в піщано-глинисту суміш зробив гіпсові підкладки для моделей. Після того, як підкладки затверділи, можна переходити до формовки. Але перед тим треба ще дещо зробити, а саме ось на цій моделі, точніше коли буде готова деталь з металу, повинні бути два шарніри. І щоб їх зробити, треба підготувати декілька кульок від підшипника, а саме просвердлити в них отвори. Хоч я ці кулі і нагрівав до червоного кольору, але все одно їх звичайні свердла не беруть, тому були придбані ось такі з твердого сплаву. Так як ці кулі будуть всередині порожнини ливарної форми і контактуватимуть з рідким металом, бажано їх покрити протипригарним покриттям. В даному випадку вистачить просто покрити їх сажею. Для формовки все готово, можна починати. Так як моделей дуже багато, показуватиму етапи формовки дуже швидко. Все як завжди. Спочатку шар графітової пудри. Далі невеликий шар суміші через сито, щоб не було грудок. Потім весь об'єм опоки засипається і утрамбовується. І ось нижня опока готова. Ті ж самі операції будуть і з верхньою. Пластикові моделі маленькі та легкі, тому їх дуже легко можна витягти з суміші з допомогою стисненого повітря. Обидві частини опоки готові, можна їх з'єднувати. А зараз перейдемо до наступної опоки, в якій є модель шарніра. Перед збиранням опоки і заливкою в неї металу бажано не забути покласти в неї раніше зроблену кулю з отвором. Обидві частини опоки готові, можна їх з'єднувати. Перейдемо до наступної формовки опоки. На кожній моделі є по два шарніри.
Також встановлюю кулі з отвором, і опока готова для заливки в неї металу. Всі опоки готові, можна починати плавку бронзи. Все залилося чудово і з першого разу. Зараз ще вам швидко покажу, як я заформував опоку ось з цією деталлю. З цими виливками теж все чудово, ну і залишилося вилити останні деталі, а саме кріплення навісної системи до рами трактора і важіль штоку гідравлічного циліндра. Як і казав раніше, ці моделі одноразові, тому що формуватиму їх в пісок з рідким склом і потім їх випалю в муфельній печі. Після випалювання пластику порожнина ливарної форми має ось такий вигляд. Кому цікавий метод лиття таким способом, ось в цьому відео я детально розказав і показав, які пропорції, температурний режим і так далі. Посилання на нього залишу в описі. Ну і ось деталі готові, можна переходити до їх обробки. До речі, декілька слів про ось ці шарніри. Зараз вони повністю заблоковані, так як гарячий метал після того як повністю охолонув, намертво затиснув кульки. Щоб вони почали рухатися, треба зробити наступні маніпуляції. Після грубої зачистки деталей переходимо до фрезерного верстата і починаємо їх обробку.
Почнемо обробку ось з цієї деталі. В цій деталі, як і в декількох наступних, повинно бути дві різьби – ліва та права, так як саме вона регулює довжину верхньої тяги. Зараз потрібно зробити два різьбових отвори та невеликий проріз, щоб мати змогу фіксувати шпильки з лівою та правою різьбою. Деталь повністю готова, і зараз коротко покажу обробку всіх наступних. Більшість деталей оброблено, зараз потрібно трохи попрацювати з рамою трактора. З листового металу вирізав ось такі деталі, і тепер їх потрібно приварити до рами. Але перед зваркою треба зробити в потрібний розмір ці дві пластини. Робитиму це за допомогою ось такої саморобної фрези. Зробив її з хвостовика, який йшов в комплекті з фрезерним верстатом, та сталевого кругляка діаметром 135 мм.
За кадром обробив кріплення, які тримають верхній та нижній вали. Зібрав ось таку рамку і тепер це все потрібно приварити до рами трактора. Після зварювання маємо ось такий результат. Зараз будемо збирати навісну систему трактора і почнемо з верхньої частини. Також потрібен ось такий кругляк. На ньому будуть кріпитися два підйомні важелі, важіль штока циліндра та верхня тяга. Зараз потрібно просвердлити наскрізний отвір в цьому кругляку і потім почнемо все збирати. Але перед цим, як завжди, хочу подякувати людям, які підтримують мене та мій проект трактора Т-150. Завдяки вам придбав собі такий досить непоганий ріжучий інструмент, а саме ось такі якісні центрувальні свердла та набір твердосплавних фрез. Я вже ними трохи встиг попрацювати і ще ні разу не пожалкував, що придбав саме їх. Ще раз дуже вам дякую. Ну а зараз переходимо до токарного верстата і роблю в кругляку наскрізний отвір. Ці всі деталі вже оброблені. Залишилося зробити різьбові шпильки з лівою та правою різьбами, щоб все це з'єднати між собою. В якості заготовок візьму такі болти. Права різьба на них вже є, залишилося нарізати ліву. Встановлюю заготовку в токарний патрон і переходимо до налаштування електронної гітари. Обираю функцію нарізання різьб. Різьба метрична. Крок різьби 1 мм. Довжину різьби встановлюю 24 мм. Різьба ліва. І також обираю автоматичний старт після кожного проходу з затримкою в 2 секунди. Різьбові шпильки готові, можна далі збирати навісну систему трактора.
А ось так в зібраному стані виглядає верхня тяга. Зробив її в спрощеному варіанті, без амортизатора. Навісна система трактора Т-150 майже готова. Залишилося зробити дві розтяжки для нижніх тяг. Сам ланцюг зроблю з дроту діаметром 2 мм. Розтяжки готові. Ну і нарешті можна сказати, що навісна система теж повністю готова.
Нарешті можна підчепити плуг і подивитися, який тепер матиме вигляд трактор. До речі, хто не бачив виготовлення п'ятикорпусного плуга, посилання на відео залишу в описі. Як на мене, вийшло все досить класно, присутні всі необхідні регулювання, все досить близько до оригіналу. Ну і не міг я втриматись, щоб не випробувати все те, що зробив в цьому відео. Але скажу відразу, поки що орати виходить так собі. Не вистачає ваги трактора, і земля на даний момент настільки суха, що зверху наче пісок, а на глибині 4-5 см земля як асфальт. Коротше кажучи, тракторист поки що з мене так собі. Засадив в землю плуга і разом з ним і трактора. Регулювати плуг на такому ґрунті немає сенсу, тому на цьому поки що завершимо пригоди тракториста. Кому сподобався матеріал, не забуваємо ставити пальці догори та написати коментар. На цьому в мене все. До наступних серій.